Made in Ukraine. Перший коптер вітчизняного виробництва беруть на озброєння української армії. Безпілотний комплекс, який розробили одесити, пройшов майже всі випробування та сертифікацію. І вже за кілька місяців стане на бойове чергування. Сергій Осадчук бачив, як минув один із останніх іспитів квадрокоптера. Запуск. Безпілотник Windhover злітає у повітря. Може це робити і вдень, і вночі, і за будь-якої погоди. Адже саме таке завдання військові поставили конструкторам. Шквальні вітра, повищена влажність, постійно присутнє в міжсезонні обмороження, обледенення апарата. Всі ці задачі ми вирішили. Цей апарат має таку конструкцію, при якій по повреженні одного двигателя 100% повертається додому. Якщо повреждено навіть два двигателя, але не на одній сі, він теж повернеться додому. Плюс буквально всі системи коптера, вони задублірувані. Як справжній літак, дрон у польоті прибирає шасі. Його камера здатна знімати на 360 градусів. Паралельно працює тепловізор, тому апарат гарно бачить вночі. Він може коригувати вогонь на позиціях, брати участь у поліцейських пошукових операціях та слідкувати за пожежами. А ось цю функцію безпілотника конструктори випробовують вперше. Вона перетворює дрон на повітряного охоронця. Цей 100-метровий кабель подає до коптера живлення, а від нього на землю повертає відеосигнал. Тож оператор може годинами зависати над об'єктом, контролюючи територію. Це система автоматичного контролю завантаження кабелю. Якщо є якісь пориви вітру, вона буде автоматично стравлювати або підтягувати для того, щоб постійно контролювати напруження на цьому кабелі. І ще одна перевага. Операторів таких безпілотників можна готувати за лічені години. Конструктори безпілотника кажуть, що керувати ним дуже просто. Для цього потрібно біля комп'ютера спочатку розрахувати його маршрут. Ми зараз побудували повністю графік, як літатиме безпілотник, і зараз однією клавішею просто запускаємо. Наприкінці цього місяця розробники везуть свій винахід в Індію, аби випробувати безпілотник в умовах високогір'я. А вже за кілька місяців такі апарати з'являться у військових частинах на фронті, аби встати на бойове чергування. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.